дитячих садках міста в зв'язку з карантином сформують чергові групи. У Миколаєві запрацював благодійний сайт, де діти з інвалідністю діляться своїми мріями. Добрий день, в ефірі новини на Йо Миколаїв, студії Світлана Кльосова. У зв'язку з карантином з 16 березня у дитячих садках Миколаєва планують організувати чергові групи для дітей працюючих батьків. Крім того, проводитимуть дезінфекцію комунального транспорту та приватних маршрутних таксі. Про це під час брифінгу у міськраді розповів міський голова Олександр Сінкевич. З понеділка в дитячих садках будуть організовані чергові групи для батьків, які не можуть своїх дітей залишити або взяти з собою на роботу. Також на час карантину будуть організовані рейдові перевірки усіх закладів освіти і всіх форм власності, які займаються питаннями, в тому числі перевезень. Я маю на увазі маршрутних таксі, наших автобусів. Щодо обробки цих автобусів противірусними засобами. На час карантину в нас в місті Миколаєві буде виготовлена та розповсюджена наочна агітація, яким чином потрібно діяти у разі або якщо людина відчуває себе погано, або заходів, які потрібно зробити, щоб себе убезпечити від захворювань. Ми не забороняли ніяких заходів, але є постанова Кабміну, яка забороняє проводити заходи, збиратися на заходи з кількістю людей більше 200. Буде запропоновано депутатам до придбання апарат, який розглядає, скажімо так, або маски з порожньоротової порожнини хворих, або іншими засобами на наявність нуклеїнових кислот тих чи інших вірусів, в тому числі і COVID-19. Вони використовуються не лише для того, щоб виділити конкретно коронавірус, а також використовуються при виявленні грипу А, грипу Б і інших захворювань. Вартість того апарата десь біля 42 тисяч доларів. Пошукова операція, яку розгорнули в водах Інгулу, не завершилась успіхом. Мілисте дно річки завадило водолазам знайти частину понтонного мосту – Рігель. Саме ця 130-кілограмова деталь необхідна для відновлення пішохідного сполучення. Понтонний пішохідний міст через річку Інгул в аварійному стані. Розрушилась конструкція внаслідок негоди, яка вирувала 24 лютого. Зокрема, на дно річки зірвало один з таких рігелів. Це конструкція, яка з'єднує рухомі частини мосту. Його вага 130-150 кілограмів, говорить водолаз Дмитро Паламарчук. Нам поставили завдання знайти його в районі мосту. Я думаю, що тут він і буде, адже течії сильної тут немає, і такий важкий елемент далеко не могло віднести. Вода дуже мутна, видимість десь близько 40 сантиметрів. Це головна складність пошуку. А так нічого складного. Балоні кисню вистачить на годину під водою. Водолази обласної федерації підводної діяльності та спорту проводять пошук рігелю безкоштовно. Радіус 10 квадратів, глибина 8 метрів. Розпочинають о 12-й годині. Підходи до апарату. Течення, вірш, дозволить. Через півтори години пошук припиняють. На дні ріки Інгул пів метра мулу, говорять водолази. Знайти рігель не вдалося. Будемо розглядати питання виготовлення нового. ЕЛУ «Автодоріг» готові відновити працездатність нашого мосту. На сьогодні рігель ми не знайшли. Розглянемо, можливо, візьмемо підводний міношукач і пошукаємо його ще так. Олександр Герасименя каже, на міношукач спочатку треба отримати дозвіл. Якщо рігель підіймуть з дна, відновити понтонний міст зможуть протягом місяця. Вартість робіт – 600 тисяч гривень з резервного фонду. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві розпочав роботу благодійний сайт «Країна фей». Діти з інвалідністю та з багатодітних родин розповідають там про подарунки, які хотіли б отримати. Мрії декількох родин вже здійснилися.
Це Маріана Граб та її мама Олена. 7 березня дівчинці виповнило 7 років, а 12 березня вона отримує омріяний подарунок – конструктор. Мені принесли конструктор, як я хотіла. Принесу його додому і буду робити для ляльок будиночки. Маріана Граб від народження має інтерстиціальне захворювання легень. З 3 років на групі інвалідності. Саме для таких дітей був створений сайт «Країна фей». Дитина, вона дуже вистрижена, тому що дуже часто ми лежали по лікарнях, дуже багато її там кололи, робили дуже багато різних процедур і просто ми втомлені від лікарень. І для оцей от захід, це просто як подарувати дитині радість і дати їй відчути, що вона звичайна дитина, як усі. Можливість отримати свою мрію, тому що коли батьки витрачають майже всі кошти на лікування, дуже важко якось реалізувати ті бажання, які має дитина. Ідея створення благодійної платформи належить Валентині Ткаченко, керівниці благодійного фонду «Доброта та довіра». Жінка говорить, давно розмірковувала над реалізацією такого проекту. Тут замовляють подарунки, а благодійники дарують їх. Зареєструватись можуть родини, де виховують дітей 5 різних соціальних категорій, надавши відповідні документи. Найскладніші категорії, яким дійсно дуже важко, і батьки... Це складні категорії, яким дійсно важко, і батьки не можуть собі дозволити купити навіть якісь недорогі подарунки. Або діти не отримували те, про що мріяли. Нарвали по можливості. Перша категорія – це, звичайно ж, інклюзія. Усі знають, що діти-інваліди, тобто ми з ними дуже багато працюємо. Багатодітні, де є інклюзія, ну, тобто по 3-4 дитини, і серед них є інклюзія. А буває так, що і по 2 дитини інклюзивні, і плюс багатодітна родина. Сироти, їм також хочеться подарунків. Я особисто зустрілася з прийомними сім'ями. Вони забезпечують цю дитину, а є, де вихованням займається бабця або дід. Або старший брат чи сестра стали опікунами. Також онкохворі дітки – це також дуже складна категорія. Ну, діти, у яких тато в АТО або безвісти зник. На сайті зареєстровано 100 заявок. Тут можна побачити фото, діагноз або коротку історію дитини та очікуваний нею подарунок. Усі сувеніри вручають на день народження. Вартість замовлення не повинна перевищувати 1500 гривень. Розробляли сайт 3 місяці спеціалісти IT-технологій і також на благодійних засадах. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Труднощі працевлаштування, подолання стереотипних поглядів у суспільства. У Миколаїві відбувся форум жінок з інвалідністю «Дієва жінка. Міфи та реальність». Валентина Ігнатова має першу групу інвалідності. Жінка у 6 років потрапила під трамвай та залишилася без обох ніг. Валентина Ігнатова розповідає, вперше працевлаштувалась у 1978 році. Початку там в одних, спочатку учеником і так далі, працювала бухгалтером. Останнє моє місце, де я працювала, це було комбінат общественного питання. В 97-му, 8-му році почали закривати, ліквідувати. Я звільнилася. Валентина Ігнатова очолює Новоодеську районну організацію осіб з інвалідністю. Говорить, люди відвідують різноманітні заходи по всій країні. Я лично їздила, два рази їздила на авторалі в Чернівці. Я була штурманом. Дуже цікава да, ця поїздка. Потім проходить авторалі «Київські каштани», це бровари в Києві. Теж ми їздимо, зустрічаємося з друзями, проходять спартакіади «Балтинське літо» в Балті Одеської області. Голова Миколаївської обласної організації Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» Ольга Степаненко говорить, такий форум відбувається вдруге, аби допомогти жінкам працевлаштуватись. Працевлаштуванні чоловік скоріше знайде роботу, ніж жінка. В освіті легше чоловік здобуде її, ніж жінка, тому що його профіль ширше все-таки, ніж у жінок з інвалідністю. У жінок з інвалідністю чимало каменів спотикання в архітектурних спорудженнях, в медичних оснащеннях і таке інше. Але разом з тим, статистика є такою, що жінки більш активні і вони все-таки готові таких до кризових явищ і готові боротися з негараздами життя легше, ніж чоловіки.
ментальні бар'єри, вони також є. Чому? Тому що от до жінок з інвалідністю, навіть якщо вона буде неймовірно гарна, да, не побоїмося цього слова, все одно буде таке нехтування певне, тому що жінка з інвалідністю. Ну, на жаль, наше суспільство ще не побороло ці бар'єри, але я думаю, що от такі заходи і постійно демонстрація того, що жінка з інвалідністю, вона така, як інші, буде допомагати кожному з нас і суспільству долати ці бар'єри. Ольга Степаненко говорить, після форуму взяла участь у засіданні Комітету Верховної Ради у справах ветеранів та осіб з інвалідністю, де надала рекомендації для розробки законопроекту щодо покращення життя жінок з інвалідністю. Олександр Гей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний вмикайте о 17:00. Бажаємо гарного дня та хороших новин.